Всім добрий день! Зібрав БМС-ку до своїх акумуляторів і хочу провести тест реальної ємності. Коли я придбав ці батареї, я проводив замір ємності. І в мене одна батарея видала на той час 141 Ампер годину, 141,2, а інша 141,6. Вони підписані, перша, друга. Я тестував їх окремо у 12-вольтовому виконанні, не разом. Зараз буду тестувати разом 24 вольти, але в цілому цифри мають бути схожі і по струму, тому що струм буде той самий, і по загальній енергії, яку вони віддали. Дві батареї мають віддати близько 3,6 кВт годин, якщо у них немає втрати ємності з часом. Опір пару тижнів тому заміряв, десь 3 тижні тому, був 0,24 мОм. Виробник заявляє до 0,4 мОм. І загальний опір по батареї був 3,91 мОм. Батареї використовуються 3-4 місяці. Десь 2 місяці дуже активно. Кожен день відключають світло по 3 рази. Грубо кажучи, половина доби світла є, половина немає. І в той проміжок, коли світла немає, акумулятори використовуються десь 50% розряд, 40-50% розряду. І за ці 2 місяці вони вже пройшли близько таких десь 200 циклів, може бути 250-300 неповних розрядів. І близько десь 20-30 циклів було повних розрядів до 2,5 вольт, коли взагалі енергії не було днями і заряджались від генератора. Тому хочу провести тест і подивитися, скільки ємності в них лишилося. Зараз я вставлю відео початку тестування, покажу, коли я запустив, які були дані на початок експерименту. 2 година ночі. Хочу запустити акумулятор на тест. Запускаю тестування на відео і використовую електронне навантаження. Даю струм 5,3 А, грубо кажучи, 150 Вт. Максимально це навантаження може витримати. Все, фіксую початок експерименту. Буду сказати ще, що комірки – це фактична ємність була виміряна, але заявлена виробником 135 Ампер годин. Виробник ETC. У них реально більша ємність фактична, ніж заявив виробник. Я тестував декілька разів, так було. Перевіримо, яка зараз буде ємність. Комірки купував на OLX влітку ще за $600 за всі 8 штук. І разом з корпусами, з перемичками, це повністю збірка була така. Продавець заявляв, що комірки нові. В принципі, довіряю йому, по опору сходиться, опір дуже відповідає тому, що виробник заявляє, менший, ніж той, що виробник заявляє. Тест вже проходить там близько 12 годин, напевно. По електронному навантаженню бачимо, що ємність віддана 65 Ампер годин. Якщо брати 140 загальну ємність, то менше половини виходить. І по потужності 1700 Вт годин віддано, а потужність половина буде близько 1800 Вт годин. БМС-ка рахує, що лишилось ємності 75 Ампер годин і 53% заряду. Це не дуже точні значення, тому що це перший, грубо кажучи, повний розряд буде їх. І БМС відкалібрує більш точніше ці значення. Потужність зараз 140 Вт, там 143. Є деяке відхилення. Потрібно, може, більш точніше відкалібрувати по значенню струму. Напруга по коміркам майже ідеальна, відхилення лише 0,001 вольт. Взагалі майже немає відхилення по коміркам. Тому продовжую тест і вже, напевно, включусь, коли розряд буде наближатись до мінімуму. Хочу сказати на рахунок достовірності даних, які були тут. Хтось може сказати, що не може такого бути. Акумулятор ємністю 135 Ампер годин і фактично був 141. Типу цей прибор неправильно заміряє. По-перше, він підключений 4-провідною системою. Окремо напругу заміряє і окремо струм. І я ним скільки тестував свинцевих акумуляторів, що ні один свинцевий акумулятор не видав більше свого номіналу. Всі видають менше. На 1, 2, 5 Ампер годин або і на 10 Ампер годин всі видають менше. І інші акумулятори літіонні всі видають свій номінал.
Тому не довіряти цьому прибору я точно не можу. Позачергове включення. Пройшло вже близько 22 годин тестування. БМС каже, що залишило 16% ємності заряду батареї і 22 Ампер години. БМС каже. По факту віддало 118 Ампер годин. І якщо додати 22, то в принципі схоже на те, що тоді отримував я 140-141 Ампер годину. Подивимось, які далі будуть результати. Вже включусь, коли напруга опуститься нижче 3 вольт по коміркам. Пройшло вже загалом близько 24 годин експеримент. Напруга на одній комірці 2,54 вольти. Стрімко падає. Зараз в мене виставлено 2,5 на відключення. БМС 135 і трохи ампер годин віддав акумулятор. В деяких комірках ще енергія є, але одна стрімко знижується і зараз БМС її відключить. Потужність зменшилась загальна, тому що напруга зменшилась, 22 вольти загальна напруга. Зараз подивимось цей момент саме відключення. Все, БМС відключила навантаження. Зараз спробую включити балансування на таку низьку напругу, щоб у нас трохи ємності перекачалося із більших комірок до менших. Відбалансую. Поки що не буду включати навантаження. Активував балансування на низьку напругу, 2,2 вольта виставив. І бачимо струм активно з третьої комірки, закачує в конденсатори, там де 2,97 вольт, і перекачує у другу комірку. Подивимося, наскільки це дасть якийсь результат. Але в цілому, може, трошки вдасться ще вижати з цієї збірки ємності. Пройшло більше 5 годин часу. Комірки відбалансувались. Продовжую тестування. Все, експеримент завершую. 137 Ампер годин віддав акумулятор. Провалилась напруга, я виставив 2,4, трошки нижче 2,5 вольт. Ну, цікаві результати. Зараз ставлю на зарядку, а потім вже буду підсумовувати. Акумулятори заряджаються, комірки. Це вже другий підхід до заряджання, тому що за перший раз залилось десь близько 50 Ампер годин. І зараз ще, напевно, близько 50, тому що світло відключали. Я виставив більш коректне значення батареї в БМС 137 Ампер годин поставив. І вона зараз некоректно відображає відсоток заряду і ємність, яка лишилась, тому що йде процес заряду. По коміркам бачимо, одна комірка 3,42 вольти. І зараз у мене стоїть балансування починати при 42. Тому бачимо, струм перетікає із п'ятої комірки, в даному випадку в третю, ну в найменші. Вона найбільше виривається. По температура MOSFET на БМС 27 градусів. Нормально витримує БМС 50 Ампер. І температура комірок 23 і 24 градуси. В принципі, від 50 Ампер також не нагріваються. Стосовно загальних цифр. Акумулятори віддали 137 Ампер годин цей раз. Минулого разу було 141 Ампер година. Значить, можна констатувати, що 4 Ампер години або і більше втратилось ємності. Я допускаю, що виробник міг робити комірки з більшою ємністю, і потім в процесі перших зарядів, там перших 100-200 циклів, ємність впаде до номінальної 135 Ампер годин. В принципі, все нормально, ємність відповідає заявленій, навіть більше. Заявлено 135, по факту 137, все добре. Але деяке зниження ємності є, і скоріш воно відбулося саме от в цих перших циклах заряду. Подивимось з часом, як буде падати ємність далі.
Стосовно потужності, раніше дві батареї віддавали по 1,82 кВт години, разом було 3,64, зараз 3,56 кВт години. На електронному навантаженні бачимо 3,558 Вт години і 137 Ампер. Один ємність віддано. За час роботи акумуляторів, от десь приблизно з початку вересня, вони заряджалися майже завжди струмом близьким до 50 А. Інколи це був струм 45 А, інколи 55, от в цьому діапазоні. Це приблизно становить 0,36 С, плюс-мінус. Тому це досить нормальний струм заряду, він не перевищує межі, які вказані в даташиті. Хочу сказати ще, якби акумулятори були свинцеві, звичайні кислотні, стартерні, то втрата ємності була би, напевно, 50%, може б навіть і більше, якщо буде 200 циклів неповних розряду навіть. В цілому мене результати влаштовують і буду тестувати далі акумулятори. Дякую за перегляд, всім гарного дня!